Сегодня у окошка чирикнул воробей. Вставай скорее, крошка, проснись скорее, скорее. Уж всюду льется пенье, Христос воскрес, воскрес. Сегодня воскресенье, поют земля и лес. Сегодня воскресенье, поют земля и лес. Христос воскрес, воистину воскрес. Христос воскрес, нам радость шлет с небес. Христос воскрес, воистину воскрес. Христос воскрес, нам радость шлет с небес. И ты пой вместе с нами Спасителю хвалу. Он яркими лучами рассеял ночи гну. Уж всюду льется пенье, Христос воскрес, воскрес. Сегодня воскресенье, поют земля и лес. Сегодня воскресенье, поют земля и лес. Христос воскрес, воистину воскрес. Христос воскрес, нам радость шлет с небес. Христос воскрес, воистину воскрес. Христос воскрес, нам радость шлет с небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес! До Великодня дерево в місті Кременчуці вже кілька років прикрашається. В цьому році рекордна кількість поробок. Ми бачимо, що працюють разом з нами і комунальники. Вони допомагають всім бажаючим, щоб їхня писанка була якнайвища, щоб її бачили всі. Це гарна традиція, треба відроджувати і християнські традиції, треба залучати до цього молодь. Приємно, що сьогодні прийшло дуже багато дітвори для того, щоб прийняти участь в цьому чудовому заході.